Знову вітаю вас, друзі. Ми продовжуємо свою роботу. Ми з Вікторією Талашкевич. Непереможний вітер. 21-й день війни. І вчимося пристосовуватись до нових реалій. І сьогодні говоримо про зайнятість людей під час воєнного часу. Запросили в гості до нас Богдана Стояна, заступника директора Кіровоградського обласного центру зайнятості. Поговоримо про те, як змінилась ваша робота, як змінилась у людей зайнятість. І обов'язково давайте поговоримо про тих людей, які приїжджають до нас і знаходять тут нову домівку. Вітаю вас. Доброго дня. Доброго дня. Розкажіть, будь ласка, спочатку, чи змінилась ваша робота за ці вже фактично 3 тижні? Ну, станом на зараз всі центри зайнятості Кіровоградської області працюють. У нас обласний центр зайнятості, 2 міськрайонних центри зайнятості, 2 міськрайонних філії, 17 районних філій, тобто в кожному районі по старій градації наші підрозділи працюють на місцях. Громадяни мають можливість звертатись до нас безпосередньо в центр зайнятості, якщо бажають отримати соціальні послуги, зареєструватись. Якщо ж зареєстрований безробітний не має можливості приїхати в центр зайнятості, наприклад, сільської місцевості, тоді він телефонує своєму кар'єрному раднику, повідомляє, що він знаходиться в статусі безробітного, що він продовжує шукати роботу, і такий дзвінок зараховується як відвідування особи. Якщо є вакансії, цій особі пропонуються ці вакансії, і в подальшому цей дзвінок надає право нам нарахувати людям допомогу по безробіттю. Така ситуація у нас вже була, на жаль, коли був карантин, тоді теж було дистанційне спілкування з безробітними. Пан Богдан, якщо ви вже робили аналітику, як змінився ринок праці за ці 21 день? Ну, не можна сказати, що суттєві якісь зміни відбулись на ринку праці. Головне, ну, я не думаю, що потрібні якісь там цифри, скільки зареєстровано. Головне, що ми працюємо, ми маємо можливість спілкуватися з роботодавцями. Роботодавці можуть звертатись до нас і шукати за нашою допомогою собі працівників. Для нових робочих місць, якщо вони створюються, для тих робочих місць, де люди, на жаль, виїхали, ну, скажімо, за кордон чи в іншу місцевість, то ми і на постійну роботу можемо працевлаштовувати людей, і на тимчасову роботу. Ну, а до безробітних звертаємося з таким проханням, що якщо ви бажаєте працювати, ви можете до нас звернутися з нашою допомогою знайти роботу. От, до речі, побільшало людей безробітних на обліку у вас, вашої служби? Справа в тому, що у нас область аграрна, і вплив сезонності, він має свій фактор. Тому станом на зараз вирішується питання про те, що сільськогосподарські підприємства працевлаштовуються безробітні. Тому навіть та частка людей, які до нас звернулись додатково, вона не суттєво впливає, навпаки, йде мова про те, що люди працевлаштовуються. Ну і до нас почали звертатись вже такі випадки є, ну це ще не дуже масово. Ті люди, які приїжджають з інших областей, ну той самий Харків, да, якісь інші території, тут знаходять собі житло і шукають собі роботу для того, щоб вони могли працювати. Приходять до вас? Так, да, вони теж мають право звернутися до нас і отримувати соціальні послуги, шукати роботу за нашою допомогою. Яким чином? Де про вас дізнатись? Як їм зорієнтуватись? Я думаю, що більшість громадян знає, де знаходиться місцевий центр зайнятості. Якщо ж людині потрібна інформація, ми рекомендуємо завітати на нашу інтернет-сторінку, вона працює, завітати на нашу Facebook-сторінку. Там є повна інформація про всі центри зайнятості. І також там є номери телефонів. Плюс на нашій сторінці в Фейсбуці є номери телефонів і на інтернет-сторінці гарячих ліній, які працюють безпосередньо в обласному центрі зайнятості. Я можу озвучити цей номер, скажімо так, загальних питань. Давайте. Да. Це для мобільного зв'язку 093-47-87-081, для звичайного зв'язку 24-55-75. Плюс у нас ще є 2 гарячих лінії з питань працевлаштування, реєстрації безробітних, там є окремо на моєму телефоні, на Фейсбуці вони є. І також є окрема лінія щодо виплати допомоги по безробіттю, громадяни можуть дізнатися. І я ще хотів би звернути увагу щодо допомоги по безробіттю. Якщо це мова йде про зареєстрованого безробітного, який вже отримує допомогу, ми і раніше рекомендували створювати електронний кабінет, який дає можливість і бачити інформацію про вакансії, а також бачити інформацію про розмір допомоги по безробіттю. Одне тільки треба враховувати, що, враховуючи захист персональних даних, такий кабінет має створюватись за сприянням працівника центру зайнятості. Громадянин може створити його самостійно, але він тоді не буде бачити інформацію про свою виплату. А за сприянням працівника буде бачити інформацію. І плюс, якщо вести мову про електронні кабінети, я хотів би звернути увагу роботодавців,
що у нас є така можливість, роботодавці можуть створити свої електронні кабінети, де розміщувати інформацію про вакансії, і ми з ними тоді співпрацюємо. Вони це можуть зробити самі, чи знову ж таки їм треба звернутися в центр зайнятості? Ну, за допомогою фахівця. Звернутися в центр зайнятості і за нашу допомогу. Пан Богдан, я знаю, що багато компаній і державних навіть установ там на сході, на півдні, хто встиг, ті повидавали своїм працівникам трудові книжки, понаписували відповідні накази. Якщо сталося бомбардування або якась інша ситуація, коли люди не встигли забрати свої трудові книжки і приїхали в Кропивницький, чи може нас дивляться. І фактично без роботи залишились, да. Так, але ж працевлаштовані. Як їм бути, чи можна їм якось допомогти? Ну, знову ж таки, ця ситуація, вона повторюється з 2014 року, коли були введені такий статус, як внутрішньо переміщена особа. Тому, якщо громадянин втратив безпосередню роботу, скажімо, в Херсонській області чи Донецькій. Да, в інших областях, там, де йдуть активні бойові дії, і не мав можливості забрати трудову книжку з записом про звільнення, тоді через систему внутрішньопереміщених осіб, через статус внутрішньопереміщеної особи, є можливість реєструвати в центрі зайнятості. Нещодавно прийнята ця постанова, мені здається, 14-го її надрукували, тобто вона вже набрала чинності, яка відносить до категорії внутрішньопереміщених осіб, також тих громадян, які втратили роботу на територіях, де ведуться бойові дії. От про ті 6,5 тисяч є підтримка під цю постанову, є розпорядження Кабміну, де визначені областя, і по аналогії з цим, з тих областей, в тому числі Харківська, Херсонська, інші області, можна зареєструватися як статус внутрішньопереміщеної особи, він отримується через місцеві органи влади або через ЦНАП. Зрозуміло, що ви туди не має відношення, але якщо приходить людина і у неї немає запису про звільнення, тоді через відповідну процедуру це можна питання вирішити. І вона буде, ця людина буде вважатися звільненою, чи як? Там є, який статус буде? Там є певна процедура, певні дії, які треба вчинити, або через суд, або направляючи листа. І якщо ця процедура буде пройдена, тоді людина може навіть зареєструвати в центрі зайнятості з виплати допомоги по безробітті. А шукати роботу, якщо йде мова про пошук роботи, можна багатьма шляхами. Це може бути і зареєстрований безробітний, це може бути і облік, і тут можна вважати, що людина буде працевлаштовуватися за сумісництвом, навіть якщо немає трудової книжки, вона приходить в центр зайнятості і надаються соціальні послуги тільки без виплати. Плюс є ще можливість отримати інформацію про всі вакансії в мережі інтернет. Наш сайт, наш Фейсбук, інтерактивна мапа вакансій, дуже багато різних можливостей для пошуку роботи. Ну, плюс можна прийти просто в центр зайнятості і в відповідному секторі отримати інформацію про те, які є вакансії. У вас є вже якась статистика? Скільки людей-переселенців звернулося вже до вас? Ну, чесно кажучи, можна було посчитати, просто ми не встигли швидко, в процесі підготовки. Да. Такі люди є. Є. Да. Головне, як на мене, головне, що є така можливість у людей звернутися до центрів зайнятості. Тому що немає прив'язки, раніше не було прив'язки до місця проживання, зареєстрованого. Людина могла реєструватися, шукати роботу в будь-якому центрі зайнятості. Точно так же і зараз. Я правильно розумію, що зараз ця процедура у нас оголошена на рівні області, просять через громади, якщо до вас приїхали родичі, знайомі з регіонів, де йде війна активно, ставати на облік в місцевих адміністраціях. Я розумію, що ця процедура якраз і пов'язана з отриманням статусу ВПО і з можливістю отримати виплату по втраті роботи. Зрозуміло, так? Да? Тобто, тому що люди цікавляться, для чого їм треба приїхавши в своїй країні. В іншу територію реєструватись, так? Да? Оце одна із причин, я так розумію. Не обов'язково реєструватися. Для нас не обов'язково реєструватися. Якщо трудова на руках, якщо там є запис про звільнення, людина звертається в будь-який центр, якщо надається повний комплект. Якщо немає трудової, немає запису, тоді є певна процедура. Отримання статусу, да, ВПО. І ще тут треба враховувати, що ми не пов'язані до цих питань, а є ще виплата 6,5 тисяч. Це через дію виплата ця проводиться. Люди, які втратили роботу в цих областях, вони можуть звернутися. Це одноразова ж. Це одноразова виплата, да, і можуть отримати ці кошти. Служба зайнятості до цих процесів не причетна. ЦНАП. Але через дію. Там є певна процедура. І, до речі, через дію можна реєструватися в службі зайнятості. Якщо особа має електронний підпис, це саме головне, тому що у нас є звернення на Фейсбук, що не може зареєструватися, треба підпис мати електронний. Якщо людина не має електронний підпис, через дію вона реєструється в службі зайнятості, проходить певні процедури, розписано, в дії є роз'яснення, на нашому сайті є роз'яснення. Тобто через дію можна реєструватися в центрі зайнятості, отримати статус безробітного і буде призначена допомога по безробітті. Вже наступні відвідування людина визначається, або вона буде
безпосередньо звертатися до центру зайнятості, або ж в телефонному режимі телефонувати своєму спеціалісту і з'ясовувати ситуацію. Ким може влаштуватися людина зараз, от, яка приїхала в нашу область? Які вакансії? Які вакансії, да? Що саме актуальне зараз? Ну, спектр вакансій по великому рахунку не змінився. Ну, давайте перелічимо кілька таких. Сільськогосподарські зараз є вакансії, тому що починають працювати, ну, починається, да, сезон весняно-польових робіт. Ну і плюс ті підприємства, з яких звільнились працівники, і люди виїхали. Да, шукати собі прихисток, чи за кордон, чи в Західну Україну. Вони також можуть до нас звертатися, можемо шукати роботу. Підприємства працюють, да, у нас, да? Да. Ну, підприємства працюють, і ви ж, очевидно, знаєте, що є декілька звернень і від прем'єр-міністра, від інших посадових осіб про те, що треба відновлювати економіку, що це має бути тил, який буде забезпечувати податками продукцію, яку виробляють. Тому ми теж звертаємося, і, користуючись нагодою, теж звертаємося до роботодавців, будь ласка, відновлюйте роботу. Шукайте собі працівників, в тому числі за нашу допомогу. Я, знаєте, що згадала про електронний підпис. Ми за кілька днів до початку війни проводили тренінг з бібліотекою імені Чижевського, з її фахівчинями. І вони якраз дуже детально показували і розказували, як отримувати електронний підпис. І у нас багато людей було. Вони питали, та для чого нам електронний підпис? Нам треба там комуналку як сплатити онлайн і так далі. От зараз це дуже актуально. Ми ще дізнаємось в бібліотеці Чижевського, наскільки я знаю, наші заклади культури працюють, чи продовжують вони це навчання. І, можливо, наші глядачі зможуть звернутися в бібліотеку, щоб вони навчили, як оцей електронний підпис отримати. І тут ще один момент, якщо вести мову про електронний підпис, не обов'язково мати в смартфоні паспорт. Паспорт може бути книжечка, яка сканується і, ну, там є спільна процедура. Але це не заважає оформити електронний підпис. Да, якщо у людини немає, якщо у людини паспорт в вигляді книжечки, це їй дозволяє зареєструватися через Дію, тільки за наявності підпису. Електронний підпис, добре. Дякую вам величезне, що прийшли. Нагадаю, у нас в гостях був Богдан Стоян, заступник директора Кіровоградського обласного центру зайнятості. А ми продовжуємо.